Двох наших земляків, демобілізованих бійців АТО, нагородили нагрудними знаками. За мужність і професійність у справах захисту батьківщини чоловікам подякував красноармійсько-селидівський військовий комісар. І виконав почесну місію від імені начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України. Михайлу Момоту і Анатолію Володину вручив нагрудні знаки учасник АТО. Сьогодні було проведено награждення лиц, которые принимали участие в антитеррористической операции, проходили службу в вооруженных силах Украины. Ну, это те люди, которые ушли добровольно служить в армию. Тримаючи в руках почесні відзнаки, бійці сором'язливо зізнаються, ця нагорода для кожного з них надзвичайно важлива. Ну, для мене ця награда – це как бы забота нашего командования, о нас, об участниках боевых дій. Пока даже не могу сказать, потому что война не закончилась. Хочется победы, а ее не видно что-то как-то. Ну, а награда, всегда вспоминаешь хлопцев своих боевых. Каждая награда для бойца, ну, это особенное что-то. Чоловіки з сумом в голосі згадують час, проведений в зоні АТО, куди кожен із них пішов добровільно. Под Дебальцево, и потом уже непосредственно при выходе из Дебальцево, вот, с так называемого котла, когда нам давали зеленый коридор. Этот зеленый коридор оказался из танков и градов. Отбивали мы 8 или 10 атак, ну, вышли, слава Богу. Веселая гора с пулей вместе, это Савченко мы, 17-го там на Веселой горе были. Луганск уже видели, вот он. Восьмидесятки рубали коридор туда, в аэропорт. Это, понимаете, это сейчас, да, разрекламированный Донецкий аэропорт. Но был Луганский аэропорт, восьмидесятка, точно такое, там хлопцы стояли. Вітаючи захисників вітчизни з нагородою, Володимир Рак подякував їм за вірність Україні, незламну силу духу і побажав здоров'я, сімейного благополуччя і направляти свої сили на розвиток рідної землі.